Всім привіт! Нам в сервіс принесли ось таку праску KSTAL 7 Pro. Досить таки гарна праска, вже її почистили, відремонтували, працює нормально, стабільно. Поломка була наступна. Дана праска була дуже забрудненою від того, що вода, яку сюди заливали, була досить таки поганої якості, а саме було дуже багато домішок. Ось резервуар такий. В даний резервуар можна залити до 2 літрів води. Як заявляє саме виробник, можна використовувати і звичайну воду, не дистильовану, але все ж таки в цьому екземплярі бажано цього не робити. Як ви зараз бачите на екрані, чиста подошва даної праски, але все ж таки були деякі проблеми з тим, щоб її привести в такий стан. Тому бажано, навіть якщо виробник каже, що можна використовувати і звичайну воду, враховувати те, що вода буває досить таки різною, і бажано все-таки використовувати саме дистильовану воду. Воду можна брати будь-яку, от, наприклад, і такого плану. Ми просто беремо, заливаємо дану праску, чекаємо, поки вона нагріється, і працюємо далі. Ще яка особливість? Для того, щоб дана система працювала тривалий час і стабільно, бажано не залишати саме такий резервуар в цьому положенні. Це також буде призводити до того, що буде залишатись накип. І якщо вчасно систему не прочистити, можливі і інші поломки в рамках даного апарату. Для того, щоб нею почати працювати, от зараз ми перевіримо, як вона працює. Всі кнопки у нас працюють, нажимаємо пуск і пішов нагрів. Є декілька режимів нагріву, поки зачекаємо, у нас іде нагрів, от виберемо більш швидкий нагрів, турборежим. І зараз перевіримо, як працює дана система. От, наприклад, у нас є брюки, джинси або ж будь-яка інша матерія, яку треба розладити. Декілька хвилин піде на нагрів і далі можемо її працювати. Зараз перевіримо, як працює відремонтована і почищена дана система. Так, пройшло декілька хвилин і пішов пар. Пар йде. В залежності від того, який у вас режим буде, у вас буде і різна кількість пару. Як бачите, крапель практично немає. На початку вони можуть з'явитися, тому що праска була досить таки холодною. А далі дана система працює в звичайному режимі. І вимикаємо. Але для того, щоб дана система попрацювала довше і не так часто її треба було робити очистку, беремо і виймаємо наш резервуар з водою, ставимо його окремо. Старий же пар, вода, яка залишилася в самому резервуарі, ми можемо за допомогою пару її звідти вивести. Як бачите, в такому режимі у нас показує, що відсутня вода і пар утворюватися не буде. Тому обов'язково враховуйте цей нюанс при роботі. Навіть якщо я захочу, то праска вже не буде вмикатися. Якщо ж я поставлю на місце дану систему, то автоматично праска знайшла, що у нас присутня вода і може утворитися пар. Немає ніяких помилок. Все, вимикаємо, залишаємо і на самому кінці обов'язково виймаємо даний резервуар. Завдяки такій системі можна буде продовжити термін служби і зменшити кількість чисток даного прального апарату. Всім дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, звертайтесь в МСервіс.